Від аграрного університету до залізничного вокзалу тролейбусом. Новий маршрут відсьогодні з'явився у Вінниці. Організувати його працівникам ТТУ допомогло поповнення автопарку. Прийшли перші 40 тролейбусів, що закупило місто. Оглянути новенький електротранспорт приїхав з Києва і віце-прем'єр Володимир Гройсман. А зранку в тролейбусі проїхалась наша Лариса Бондар. Ось такі нові тролейбуси їздитимуть Вінницею. Очікується, що в середині червня тролейбусне депо поповниться 40 таких нових машин. А сьогодні перші 12 вже у Вінниці. Готові до роботи і вирушають у свій перший робочий день. На придбання 40 тролейбусів та 30 автобусів місто минулоріч взяло кредит під державні гарантії – 113 мільйонів гривень. Тендер на поставки громадського транспорту виграв Луцький Богдан. Перебудова системи транспорту, яку ми розпочинали в 2012 році, ви знаєте, наскільки вона була важкою і для нас, і особливо для людей, які потерпали від певних незручностей. І зараз можна сказати абсолютно впевнено, що всі ці речі вже позаду, а новий транспорт підсилить транспортну систему міста. Нові машини пустили по найбільш завантажених маршрутах. Вони перевозитимуть людей разом із старими тролейбусами, тож чекати на транспорт пасажирам доведеться менше. Там, де були сам більше навантажені, туди ми поставили нові тролейбуси. Тобто пропрацьовано із політехнічним інститутом, з департаментом транспорту, з комісією відпрацьовано, де більше навантаження, туди поставили ці тролейбуси. Водіїв для них обирали прискіпливо, враховували стаж, професійність і відсутність аварій. Щасливчики пройшли стажування. За кермом нового тролейбусу жартують. Різниця, як між телевізорами з дистанційним пультом та з механічним тумблером. Управління машиною повністю автоматизоване і вона прилаштована до потреб різних груп пасажирів. Тут є спеціальний пандус, який під'їжджаєш під бордюр, і от тролейбус наклоняється, і потім відкриваєш ось тут. Люди заїжджають, все дуже удобно. Нове є нове, технології йдуть вперед вже. Що 30 років назад тролейбус создавався, а що зараз вже, то це ж дві великих різниці. В новому тролейбусі одночасно може їхати більше сотні людей. Комфортність салону миттєво оцінили пасажири першого рейсу. Перший день тут такі побачили, то тролейбус хороший. Думали, що автобус. Звісно, кращий комфорт, краще будуть їздити пасажири, буде більший доход ТТУ. Рекламою нові машини не обклеюватимуть, кажуть в ТТУ, а доукомплектувати кондиціонерами та додатковими батареями можуть. Останні дозволяють тролейбусу рухатись ще зо 2 години без енергоживлення. 6 богданів з першої партії поставили на новий маршрут – аграрний університет, залізничний вокзал. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».